Байден попередить китайського лідера про наслідки підтримки Росії. Про це заявив держсекретар США Ентоні Блінкен. Він повідомить йому, що будь-які дії, які буде спрямовано на допомогу Росії, призведуть до наслідків, сказав дипломат. Блінкен заявив, що зараз усі зусилля США та їхніх партнерів спрямовано на підтримку України. Він додав, що стосовно цього питання США працюють з усіма країнами, особливо з тими, хто може мати прямий вплив на Росію, щоб змусити її закінчити цю війну. Ми вважаємо, що Китай особливо має певний вплив на президента РФ. Він обіцяє підтримувати міжнародні правила та закони, але натомість рухається у протилежному напрямку. Відмовляється затаврувати цю агресію, намагається уявити себе нейтральною стороною. Навіть готовий надати допомогу Росії, сказав дипломат.